Так, друзі, всім привіт. Зараз їду, коротше, віддавати скейта. Учора пасажиро віз. От, і забулися в мене скейта в машині. Благо, тут рядишком біля мене. Пасажиров я віз по уклону. От, то зараз приложення, виходить, написав, що забулися. От, пасажирка мені вчора перезвонила. От, кажу, буду тоді біля вас. Заїду, вам віддам. Сказала, хорошо. Тільки що позвонив. Каже, зараз вийду, вас заберу. Так що от такий, от, бачите, дитячий скейт. Поїдемо давати людям.